Etsy SEO 2024. Чи підписувати кожне фото з 10 у лістингу, так чи ні? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Друзі, нагадую, що додати та підписати фото можна в старій версії подачі лістинга. Я в старій версії зараз. Наводимо мишкою на фото, натискаємо олівець, відкрилася форма. Під фото можемо додати текст, натискаємо «Зберегти» і все збережено. І так до кожного 10 фото. Для чого це робити? Під кожним фото є можливість підписати ваше кожне фото за допомогою головного ключового запиту цього лістинга для того, щоб лістинг ваш краще просувався і на Etsy, і ваші фото були видимі в Google, США по вашим ключовим запитам. Ось, для прикладу, мої фото. Ось ви бачите, так, з цього лістингу. І ми заглядаємо ще раз. Ось це фото. І в Google, США воно також видиме. Друзі, потрібно працювати з нашими ключовими запитами по лістингу і підписувати кожне фото. Це додає вам плюс до вашого просування, до видимості вашого Etsy-магазину. Це частина SEO-роботи. Тільки починаєте її вивчати, про Etsy SEO прочитайте мою книгу. Якщо є запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Гарного вам дня! Всього найкращого!